Вітаю вас на каналі «Домашні рецепти» від Наталії Сус. Сьогодні я поділюсь своїм новим рецептом пляцка, який я назвала «Карі очі». Десерт манить до себе, як чарівні очі дівчини. Дуже красивий, яскравий, високий і смачний. Тут вдало поєдналися сирний, маковий і кокосовий коржі. Кількість усіх інгредієнтів знайдете під відео. Також запрошую вас підписатися із дзвоником з надписом «Усі», щоб отримувати сповіщення про нові смачні рецепти. 550 грам борошна, 40 грам какао і 2 чайні ложки розпушувача змішати. Додати до сухої суміші 200 грам м'якого вершкового масла або маргарину. З'єднати. Окремо змішати 100 мл сметани, 2 жовтки і 150 грам цукру. Замісити тісто із даних продуктів. Розділити тісто на 4 частини. Одну більшу, яку покласти в морозилку. А 3 однакові частини тіста покласти в холодильник. Сирний корж. 1 кг кисломолочного сиру, 4 жовтки і 1 яйце, 150 г сметани, 150 г цукру, 40 г кукурудзяного крохмалю, ванільний цукор, 30 г манної крупи перетерти блендером до однорідності. Додати 100 г подрібненого чорного шоколаду і 1 склянку вишень. Перемішати. Розкотити на пергаменті першу частину тіста з холодильника. Викласти сирну масу. Затерти третиною тіста з морозилки. Випікати при 180 градусах 1 годину. Маковий корж. 3 білки збити з дрібкою солі. Додати 100 грам цукру і збити до піків. До 20 грам сухого маку запарити і перетерти. Додати до маку 20 грам м'якого масла, 1 жовток, 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю і пів чайної ложки розпушувача. Тоді вмішати у 2 етапи збиті білки.
Розкотити другу частину тіста з холодильника і викласти ложкою макову масу. Зверху розкласти одну склянку вишень. Посипати горіхами і в кінці тремо другу третину тіста з морозилки. Випікати при 170 градусах 25 хвилин. Кокосовий корж. 4 білки збити з дрібкою солі до м'якої піни. Додати 120 грам цукру і збити до міцних піків. Вмішати 80 грам кокосової стружки. Розкотити третю частину тіста з холодильника, викласти кокосову начинку. Зверху розкласти одну склянку вишень. Затерти рештою тіста з морозилки. Випікати при 170 градусах 25 хвилин. Крем. Сметану або молоко довести до кипіння. Окремо змішати 1 жовток, 1 яйце, 120 грам цукру і 40 грам кукурудзяного крохмалю. Додати до гарячої сметани або молока цю суміш. Заварити до загустіння. Заварна основа має остигнути до кімнатної температури. М'яке масло поступово збити із завареним охолодженим кремом. Збираємо пляцок карі очі. Сирний корж змастити кремом. Другий маковий корж теж покрити кремом. І в кінці викласти кокосовий корж. Змастити кремом боки пляцка. Залишаю його при кімнатній температурі на 30 хвилин і тоді кладу на ніч в холодильник. Дякую за перегляд, чекаю ваших відгуків і до зустрічі на каналі «Домашні рецепти» від Наталії Сус.